Є знижки на цитрамондарниця 10% в аптеках «Подорожник», «БАМ» та «Ощад». У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла, відновлення та догляд від Нівея. Тридцятого січня Кабінет міністрів затвердив та вніс до Верховної Ради оновлений законопроєкт про мобілізацію. Адже попередня версія, яка з'явилася на початку року, викликала дискусії через жорсткі обмеження й посилення відповідальності для тих, кого планують мобілізувати, а також нечіткі правила мобілізаційного процесу для вже чинних військових. Що ж у новому документі має суперечливий вигляд, пояснює адвокатка Вікторія Поліщук. Ну, по-перше, не зникли ті проблемні питання, які були в першому, зокрема, найбільше і гаряче питання, яке обговорювали і ще до цього, це наявність електронного кабінету. Тобто громадяни у віці від 18 до 60 років будуть зобов'язані реєструвати електронний кабінет призовника, військовозобов'язаного або резервіста, куди в свою чергу будуть приходити повістки. І тут найголовніше питання, яким чином держава має забезпечити усіх можливістю користуватись цим кабінетом. Друге питання, це, зокрема, про певні моменти, якими можуть зловживати. І найбільше питань викликає, зокрема, догляд за людьми з інвалідністю. Ця норма потрібна сьогодні, адже дійсно виникають випадки, коли на одну людину з інвалідністю є двоє дітей. І якщо обоє з них підпадають під мобілізацію, хто має отримати відстрочку – питання неуточнене. Тому що може виявитися ситуація, дійсно, коли у нас людина з інвалідністю може залишитися взагалі без жодного догляду. Наступний момент – це, власне, про 36 місяців служби. А взагалі, як це буде відбуватися, в якому порядку буде взагалі звільнення від служби, чи це якісь має бути спеціальна процедура, хто має подавати. Фактично, питання не озвучене сьогодні в новому нашому законопроекті. Один з найрезонансніших моментів нового закону – це санкції, які можуть застосовуватись до так званих ухилянтів. ТЦК матиме право звернутися до суду, якщо людина протягом 10 днів з часу отримання відповідної вимоги не з'явиться до ТЦК або дипустанови за кордоном. Врешті суд матиме право накласти арешт на кошти та інші цінності, що знаходяться на рахунку та на зберіганні у банках. Але й тут є багато питань, які не уточнюються. Що таке невиконання законної вимоги? Як вона має відбуватися, чому одразу встановлено тільки процесуальний спосіб звернення до суду, чи існує, зокрема, у людини можливість оскаржити це до вищостоящого органу, ці питання залишаються відкритими. Ілля – один із захисників Маріуполя. Хлопець 10 місяців провів у ворожому полоні і на сьогодні досі проходить реабілітацію. В цілому про мобілізацію каже так. Людей не вистачає і хлопців треба міняти там, тому мобілізація 100% треба. Але питання в тому, як в нас її будуть робити. З позитивних моментів нового законопроєкту Ілля в першу чергу виділяє питання, яке стосується строковиків. На мою думку, по-перше, за строковиків пора їх якось звільняти. Тобто вони дійсно свій термін вже відслужили. Треба або на контракт, бо деякі хочуть йти на контракт, але можливості немає такої. Або якось відпочивати, тому що вони майже 2 роки вже служать. А ще, зважаючи на свій досвід, хлопець вважає важливим ще одне питання, яке має вирішити новий законопроєкт. Стосовно військовополонених, що звільнятися можна буде. Я теж вважаю, що така підстава повинна бути, тому що на психологічному рівні всі повертаються з полону різні. Тобто в когось все добре, в когось навпаки. Але в нас немає підстави для звільнення. І я думаю, що це найважливіше наразі прийняти. Тому що треба реальна реабілітація. Вона може бути тривалістю в когось місяць, а в когось рік. 2 роки і так далі. А от стосовно електронного кабінету військовослужбовців ввели доволі скептичне бачення. Я думаю, воно не треба зовсім. Тобто це зараз такі дії вони роблять, які не на першому місці, як по мені. Тобто я, наприклад, краще б вони зробили посвідчення учасника бойових дій, люди могли зробити в дії якось. Але слід зазначити, що всі вище згадані спірні питання, як і загалом весь законопроєкт, пройде ще декілька перевірок та можливих процесів внесення правок. Тому, скоріш за все, це не останні дискусії, які стосуються законопроєкту про мобілізацію.